перша позиція. Ви всі знаєте, ми це неодноразово обговорювали, що фактично автоматичне скасування мораторію не наступає, оскільки не введений, не проголосований Верховною Радою закон про обіг земель. Але ми чітко розуміємо, що він повинен бути проголосований, оскільки невпорядкованість на цьому ринку створює тільки додаткові проблеми, по-перше, всім і органам, якими цим опікуються, і людям, тому закон обов'язково повинен бути прийнятий. Друге питання – це напруга навколо зняття мораторію, і насправді більше ми це робимо для наших громадян, які, чесно кажучи, не дуже сприймають там відкладальні умови або інші моменти, тому для них потрібно дати чіткий сигнал з приводу того, що з 1 січня скасування мораторію не відбудеться, і у нас є час для роботи, для того, щоб порядкувати ринок, зрозуміти, яким чином ми рухаємося далі. Ви знаєте, ми провели з вами комітетські слухання. На комітетських слуханнях ми дали декілька рекомендацій різним центральним органам виконавчої влади. Крім того, ми з вами запланували парламентські слухання, і я вважаю, що було би правильно провести ці парламентські слухання в більш спокійній ситуації, коли люди будуть розуміти, і всі будуть розуміти, що мораторій фактично продовжено, і ми маємо час для того, щоб опрацювати це питання. Є дві позиції в цьому законопроєкті. Перша позиція. Ми пропонуємо в пунктах 14-15 розділу 10 перехідних положень Земельного кодексу України цифру 2016, а фактично заборона там до 1 січня 2016 року, замінити цифру 2017. Фактично за суттю продовжити мораторій на один рік. Разом з тим, і це дуже важливо, ми в рамках цього закону, який набуває чинності з дня наступного за днем його опублікування, Кабінету міністрів до 1 березня 2016 року розробити і внести на розгляд Верховної Ради України проєкт закону про обіг земель сільськогосподарського призначення. Скажу, чому це важливо в контексті наступної дискусії. Ми, по-перше, повинні зрозуміти від Кабінету міністрів, коли буде завершення формування Державного земельного кадастру, які новели вони планують в контексті роботи з землею, в тому числі і землею Національної аграрної академії, в тому числі земель, які обробляються сьогодні державними підприємствами, Міністерства аграрної політики, земель Державного резерву і так далі, і так далі. Тобто нам треба чітка позиція, в які терміни і з яким підходом ці питання будуть врегульовані. Розуміючи це як позицію, ми тоді зможемо вести конструктивну фахову бесіду з приводу того, скільки нам часу необхідно для того, щоб врегулювати всі ці питання. В тому числі і питання, пов'язані, можливо, з утворенням державного уповноваженого органу, який буде здійснювати викуп земельних ділянок у фізичних осіб, які таке бажання виявлять, в інтересах держави, яким чином буде фінансуватися цей уповноважений орган і так далі, і так далі. Це ті можливі новели, які можуть там з'явитися, але маючи тільки позицію по цим моментам, ми зможемо фахово говорити про ці моменти. Так що ми, звісно, опять вынуждены продовжувати мораторій по ряду причин. Хотів би відмітити, що для нас причины, которые, конечно, важные, но технические, такие, как там связанные с вопросами с кадастром и с распределением границ участков, мы все эти проблемы знаем. Но я их включаю в блок технических проблем. Они, конечно, очень важны, но они решаются. Это, ведь мы должны принять необходимые законодательные там, решения и убрать их в сторону. Вот вторая проблема, она более для нас значима, это то, что перед открытием рынка земли мы должны предоставить нашим гражданам, собственникам земли, украинцам, равные условия и возможность выбора, то есть альтернативу в принятии решения, продавать им землю или на ней работать, создавать свой бизнес. Поэтому те моменты, которые мы не раз с вами уже обсуждали, как семейные фермы, поддержка мелких фермерских хозяйств, именно мелких фермерских хозяйств, для нас является ключевой. Конечно, я думаю, наивно ожидать, что цена земли у нас скоро будет, как в Европе, потому что постоянно все мы сравниваем, что у нас там она $1000, а в Европе 15 тысяч евро, да, по качеству земли. И этот путь довольно длинный, но для нас ключевым моментом в принятии решения по открытию рынка земли будет то, что на момент его открытия у наших людей, собственников, должно быть право выбора, альтернатива принятия решения и равные условия по сравнению с другими участниками рынка. Сьогодні, коли ми готуємо закон про обіг земель, який висить на сайті Кабінету міністрів, то
Тобто переважне право викупу земельних ділянок спочатку має держава, потім територіальна громада. Не припиняється сьогодні питання, що державні землі залишаться державними. Що ми будемо передавати? Яку децентралізацію ми робимо? Це перше. Друге, знову з'являється питання Державного земельного банку. Так, я згоден, має бути інституція в державі, яка буде викупати земельні паї у тих власників, які сьогодні погоджуються продати. Але ж з іншої сторони, державний земельний кадастр говорить, чи державний геокадастр говорить про те, що вони за те, щоб продавати землі як виключно державної власності. Тобто вони не хочуть викупати паї, вони хочуть навпаки продавати. І вся земля у нас буде приватна. Наступне. А хто ж купить ці землі? Ви сьогодні всі знаєте ціну нормативно-грошової оцінки. 25 з копійками. 50 гектарів – 1,5 мільйона. Для того, щоб взяти кредит, це треба заставу 3 мільйони. 3 мільйона будинок в Конче Заспі коштує. Що в селі можна заставити за 3 мільйони? Тому яка пропозиція? Ми за рік нічого не встигнемо. Реально не встигнемо. Навіть якщо ми з вами будемо в терапях приймати, це ж дискусія. Це фахова з вами дискусія і серед політичних сил. Далі це треба імплементувати. Ну не запрацюють у нас наступного року ЦНАПи для того, щоб видавати швидко довідки, для того, щоб реєструвати договори і так далі. Це потрібно навчання, це потрібні ще час. Тому пропозиція. А. Зробити постанову, щоб уряд негайно разом з нами зробили дорожню карту земельної реформи. Кожен з нас має свої пропозиції. Щоб ми дійсно приймали відомерлу спадщину, 22 на 79, і пішло. Напрацювали, наповнили наш кадастр, напрацювали по інвентаризації. Все зробили так, щоб ми були готові. Дуже слушні зауваження, все. Але, чесно кажучи, Верховна Рада багатьох скликань вже мали більше 10 років для того, щоб це питання владнати. Кожен рік із цього робили відповідні піар-акції, а реально питання не було врегульовано. Саме для цього ми ставимо відповідні терміни для Кабінету міністрів, які, чесно кажучи, складають в даній ситуації всього 3 місяці, для того, щоб всі ці питання винести на розгляд кабінету, комітету, винести на розгляд Ради. Тому, чесно кажучи, якщо ми в рамках будемо тримати і будемо ефективно працювати, я сподіваюся, що ми встигнемо все робити. Колеги, у мене є пропозиція. Я буду ставити, її була пропозиція нашого колеги Вадима, я її винесу другою на голосування, підтримати даний законопроект за основу і в цілому. Хто за це рішення, прошу проголосувати. Хто проти? Один проти, утрималось? Один утримався. Рішення прийнято, дякую.